Пані Ірина мешкає неподалік лісопарку. 10 років тому вона врятувала собаку Люсю, яку збила машина. Тож тепер за час прогулянок із Люсею усі стежки та доріжки лісопарку вже добре вивчені. Та ще й велосипедні прогулянки розширили горизонти. Про головну небезпеку цієї місцини кліщів жінка пам'ятає завжди. Боїться нашкодити своїй улюблениці. Із собою носить захисний спрей та таблетки, а детальний огляд себе і песика після прогулянки вже традиція. Вчора гуляли і принесли домой одного кліща маленького. Угу. На лапки таки був. Ну, він старався там куди-то поглубже заритися, але не успів. Так, коли приходимо з прогулки, буває, що по ній кліщі бігають, вибираємо. Ну, поки маленькі, їх стараємося поймати. Ну, буває, що і вже присосуться, і вже такі великі, коли набиваються кров'ю, теж витаскуємо. Несмотря на те, що обрабатуємо, і несмотря на те, що і там капельки чи таблетки. А от Віктор не боїться кліщів. Каже, бігає тут повсякчас, та ще жодного кліща на собі не знайшов. Чоловік ніколи з собою не бере спреї і не замислюється про захисний одяг. Знає про наслідки укусів кліщів, а от що робити у таких випадках, не знає. А може, я просто швидко бігаю, і вони не успівають за мною? Ні, не знаю, що потрібно робити від кліщів. Щойно потеплішало, проснулися кліщі. У паркових зонах, на берегах річки, у хащах слід бути обережними, кажуть лікарі. Обирати відповідний одяг, користуватися захисними спреями. Якщо ж після прогулянки ви на собі знайшли нахабного паразита, то краще звернутися до медиків, бо витягнути кліща самотужки можна не повністю. Обов'язково обратитися в ближайшее отделение, допустим, если это центральная районная больница, либо поликлиника, и там хирурги клеща извлекут. Но тут очень важный момент. Чаще всего они извлекают и выбрасывают клеща. Этого делать абсолютно не нужно. Клеща помещают буквально в какую-то емкость, ну, это может быть, допустим, контейнер для сбора анализов, и сразу везут в лабораторию. Це потрібно, аби перевірити членистоногого, чи не є він переносником вірусу. Проте самій людині варто для профілактики пройти курс лікування спеціальними препаратами. Аліна Корвович, Олександр Воробйов, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».